вересня 2023 року Полтава прощається із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України, захищаючи нас і нашу державу від російського агресора. Солдат Захарченко Віталій Анатолійович народився 15 лютого 1979 року, проживав в місті Полтава. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки на службу по мобілізації 12 березня 2022 року до військової частини А-40-30 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ на посаду розвідник-сапер 8-ї групи 11-ї роти 3-го загону спеціального призначення. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, виявивши стійкість і мужність при виконанні бойового завдання, загинув 12 вересня 2023 року в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.